пробіг з українськими прапорами у Вашингтоні. Така подія відбулася у Сполучених Штатах Америки в такому стилі. Вперше мета – зібрати кошти на медичний автомобіль. Скільки учасників взяли участь у такому забізі і яку відстань подолали, розпитаємо в організатора заходу Миколи Тарана. Це бігун-ультрамарафонець, чотириразовий рекордсмен України з ультрамарафонського бігу і також амбасадор United24. Він із нами на зв'язку зі Сполучених Штатів. Миколо, вітаю вас. Сподіваюся, ви є на зв'язку. Є. Дякуємо вам, що незважаючи на навіть на наші розбіжності у часі, ви змогли доєднатися. Отже, давайте почнемо із кількох питань на кшталт скільки. Так от, скільки людей взяло участь у цьому забізі, скільки вони кілометрів подолали і скільки коштів вам вдалося зібрати? Перш за все, слава Україні. Героям слава. Забіг відбувся минулої неділі, але я би не сказав, що це взагалі то забіг. Це звичайна легка пробіжка, 2 милі. І нас було приблизно 20 чоловік, як було українці, так і американці нас підтримували. І основна мета, звісно, було об'єднати цих українців, об'єднати українців, які зараз є у Вашингтоні, які знаходяться в загальному в Сполучених Штатах Америки. І так все вдалося. Ми пробіглися майже в центрі завдяки підтримці українських фондів, завдяки підтримці фондів, які зараз є в Америці. Нам вдалося гарно все організувати, поширити цю інформацію, але, звісно, хотілося, щоб було більше. Так, чомусь я думав, що прийде більше, але ті, хто прийшли, молодці, навіть були деякі представники із Сітанку, це благодійна організація, вони саме зараз розташовані в Нью-Йорку, і вони спеціально приїхали на цей забіг, що мене дуже здивувало. Угу. А як реагували американці, коли бачили на те, що біжать люди з українськими прапорами? Цікавилися, що це таке відбувається у центрі столиці Сполучених Штатів Америки? Так, звісно, їм цікавило, бо це ж дуже дивно. Це звичайний день, де багато туристів в самому центрі, багато екскурсій звичайних туристів, і тут бігають якісь люди з прапорами. І ну, ті, хто знали і знають, яка зараз ситуація в країні, як ну, війна, то вони підтримували нас, кричали «Слава Україні!», кричали «Україна переможе!». І це так, це більше мотивувало нас робити. Значить, ми робили щось вірно, правильно. І їм велика подяка. Просто і ми з деякими із них ставали і розмовляли, і казали, яка дійсно, що зараз дійсно відбувається, що в Україні зараз справжня війна. І можливо, в них по-іншому трішки показують новини, вони мало що знають, і багато трішки там подають зовсім інші інформації. Тож такі саме якраз пробіжки, вони допомагають і розповідати про війну в Україні. І насправді це більше якось не про благодійність, не про спорт, не про забіг. Це просто, щоб показати, що ми дійсно підтримуємо Україну за кордоном і розповідаємо. Ми розповідаємо те, що дійсно є зараз в Україні, які події, що зараз відбувається справжня війна. Миколо, ви згадали про гостей із Нью-Йорку, і я тут теж згадаю, що ви організовували вже таких 3, якщо не помиляюсь, щонайменше 3 забіги у Нью-Йорку. Правда, там ви використовували такий хід, коли залучали до цих забігів відомих людей. Скажімо, один із них був із відомою актрисою і амбасадоркою ЮНІСЕФ Стасею Ровінською, або був забіг із топ-моделлю Аліною Байковою. Так от, в Вашингтоні ви вже не скористалися такою можливістю. Чому? Або, можливо, ми чогось просто не знаємо? Ну, якщо сказати по-чесному, не думав вже про це навіть, щоб запросити відому особистість. Точніше, думав, але я написав, я не буду казати кому, тому що всю цю людину її знають, але вона не відписала, не її представники не відписали, не консульство не відписали. Ну, чомусь якось так сталося. Хоча в мене була дуже велика надія, що будуть представники, ну, саме з консульства, з посольств, тому що, ну, ми знаємо, це столиця політики, там дуже багато політичних особистостей з України, але вони чомусь проігнорували. Не знаю, це вже не моє. Моє питання було організувати, донести свою ідею, запропонувати, а від них просто проста участь. Я завжди попереджав, що основне – це просто прийти, навіть якщо людина не хоче бігти. Я зараз, ну, про це, може, скажу тим, хто не знає. Мета – не пробігти, хто перший, хто швидше, хто крайній. Основна мета – це
прийти і підтримати це, можна сказати так, спортивне бігове свято, яке об'єднує українців. Навіть ті, хто не люблять бігати, можуть прийти. Навіть ті, які не хочуть бігти, можуть просто прийти і підтримати, так як бувало в інших містах Європи. І особливо в Нью-Йорку, коли люди просто приходили, американці, і нас просто підтримували на старті. От і все. І тут немає ніяких вікових обмежень. Всі можуть бути діти і дорослі. Якщо глянути на фото, то ми помітили, ви бігли у вишиванці? Я стараюсь бігати у вишиванці, тільки, просто вишиванка – це вже, розумієте, більше таке святкове вбрання, воно не для бігу. Але дві милі можна пробігтись, і чому би ні, це тим більше, це наш код. Угу. Ну, на фото ми бачили таку сіру вишиванку. Можете розповісти, що це за сорочка? Це вишиванка від українського дизайнера Чернікова. Обожнюю цю дійсно вишиванку. Це подарунок. Вона мене підтримувала, коли її звернувся. І я сказав, от я хочу щось особливе, наприклад. От що ви можете порекомендувати, щоб якось було пов'язано там із спортом, і з бігом, і просто звичайним святом, або просто днем, яким можна вийти і просто показати, що ми реально з України, тому що я стараюсь ходити в вишиванці, бо це зрозуміло, що це нас відрізняє від іншого, і це так реально, це так круто. Ну і звісно, на свої забіги я одягаю. І дійсно, і завдяки дизайнерці Черникова з Івано-Франківська я маю можливість зараз виходити просто у звичайний якийсь день одягати і представляти нашу Україну. Так, і ми насправді дякуємо вам за це, бо не лише український прапор ідентифікує нас як українців, а й українська вишиванка також. До речі, так, я можу ще сказати, одягайте вишиванку і точно будуть бачити, що ви з України, тому що зараз багато є людей, і не зрозуміло, чи ти з України, чи то звідкись, тому що розмовляють російською мовою, і для мене це дуже дивно. А насправді, коли ти підходиш і кажеш «Слава Україні», вони відповідають «Героям слава», і виявляється, що вони з України. Ну і, Миколо, користуючись нагодою вашої присутності на зв'язку з іншого кінця планети, ми би хотіли запитати вас і про участь в іншому важливому заході, бо насправді, фактично, після цього забігу із прапорами у Сполучених Штатах відбувся дуже знаменитий забіг, який називається «Марафоном морської піхоти Сполучених Штатів». Він відомий на увесь світ. Ви брали участь у забігу на 50 кілометрів, якщо я не помиляюся, там на 49 900. Бо є ще і інші, наскільки нам відомо, на 10 кілометрів, але все-таки ви на 50 кілометрів брали участь. Розкажіть детальніше про свої враження щодо цього забігу. І чи ви також себе там ідентифікували для того, аби бути амбасадором України, чи це вже більше спортивний інтерес? Давним-давно, майже 2 роки, я не бігаю просто для себе. Я бігаю завжди з якоюсь метою, з благодійницькою метою. І цей черговий раз я знову все ж таки, у мене були 3 благодійні мети, це збір коштів на 3 благодійні фонди. І я вирішив одразу, якщо я тут гість тимчасовий, і, мабуть, другий раз я вже точно сюди не повернусь, і то точно, маю на увазі на забіг, тож треба брати максимум. І я зареєструвався одразу на максимум. І звісно, я готувався, не настільки, прям готувався, бо часу немає, щоб бігати, але старався, бо хотів пробігти гідно. Хотів представити Україну, перш за все, це репрезентація України була. І це саме, мабуть, найбільший, наймасштабніший забіг в моєму житті. Коли я прийшов, я не повірив очам, що може бути стільки багато людей. І, звісно, я біг з прапором України, щоб точно знали і бачили, що є навіть цього року Україна приймає участь, особливо на 50 кілометрів, тому що взагалі, можна сказати, у списку українців на 50 кілометрів не було. Не хотілося 42 бігти, тому що це вже звичайна дистанція для мене. Хотілося як максимум, щоб більше почули, щоб світ почув, що українці – це дійсно непереможна нація, що у час війни вони можуть теж приймати участь і репрезентувати Україну. Угу. Так, я живий. Ви живий. Хто прибіг першим, з якої країни і який у вас був результат? До речі, не слідкував, хто прибіг перший, бо якщо ти не Україна, то
Я особливо не дуже звертав би на це увагу. Я знаю точно, що на моїй дистанції на 50 кілометрів біг українець. Він біг, мабуть, в сотні найкращих, тому що я бачив це. І я його двічі на трасі підтримував. Ну, для нього було це несподівано, що його хтось замітив. А знаєте чому? Тому що він біг з національною символікою України. От і все. Якщо на таких змаганнях людина якось, ну, нічого такого не одягає, то можна сказати, і вона залишиться без підтримки. А тут настільки було, для мене було так дивно, що я, що це мій далекий знайомий, але я не знав, що він буде приймати участь. І тут ми на трасі зустрілися. Угу. Микола, ми вам дякуємо за інформацію, за те, що ви разом із колегами адвокатуєте питання України на міжнародній арені, зокрема у Сполучених Штатах Америки. І нашим глядачам нагадуємо, що на зв'язку із нами зі США був Микола Таран, бігун-ультрамарафонець, чотириразовий рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, організатор благодійних пробігів в Україні та США на підтримку, власне, нашої держави і амбасадор United 24.